Приморська райадміністрація визначить найкращий фасад, який прикрашений у новорічній тематиці. Переможці будуть визначені в номінаціях «Найкраща вітрина», «Найкращі балкони», «Найкраща прибудинкова територія». Брати участь можуть як фізичні, так і юридичні особи. Для участі потрібно надіслати письмову заявку та фото. Электронная почта будет указана на сайте, уже указана на сайте Одесского городского совета, также у нас на страничке в Фейсбуке. До 15 декабря мы принимаем все заявки, и до 27 декабря конкурсная комиссия подведет итоги, и после 27 декабря будут оглашены результаты конкурса. Переможці конкурсу напередодні Нового року будуть нагороджені почесними дипломами.